В ефірі новини на UA Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. До частини запропонованих цьогоріч на громадський бюджет об'єктів важко забезпечити вільний доступ. Ще деякі порушують закон. Сказали, що треба шукати інше місце, так як парк не зовсім підходить для такого фестивалю. Суд розглядає апеляцію на рішення про запобіжний захід екс-керівнику обласної держархбудінспекції Ігорю Мічуді. Будівлю суду під час засідання пікетували представники будкомпанії МЖК. Від сьогодні педіатри міської дитячої лікарні прийматимуть пацієнтів у центральному медцентрі на Драгоманова. Їх кабінети на 5-му поверсі. Ці всі лікарі, які сиділи в одному приміщенні, вони зараз їх розділили просто. Частина об'єктів, які цього року пропонують профінансувати з громадського бюджету, не передбачають вільний доступ до них всіх охочих, а деякі суперечать законодавству. Тож секретар Рівнеради Сергій Паладійчук під час публічного обговорення проєктів порадив авторам їх відредагувати або ж зняти. Сьогодні відбулося перше засідання, на якому обговорили половину проєктів – освітні, культурні, оздоровчі та інформаційні. У парку Шевченка бракує пандусів та сходів з перилами. Таку проблему бачить рівнянка Алевтина Валага. Вона визначила 6 місць, де насамперед потрібні такі об'єкти. І запропонувала профінансувати свій проєкт з громадського бюджету. Вартість склала 630 тисяч гривень. Наш парк відвідує дуже багато мамочок з колясками. І не кожна може ту коляску підняти. А старі пандуси не ризикують їми користуватися. Тож постала така проблема. Також у нас багато людей з інвалідністю. Гідністю з колясками відвідує парк та з велосипедами. Це не єдиний запропонований пані Алевтиною проєкт, але сьогодні вона дізналася, що інший, пивний фестиваль в парку Шевченка, реалізувати не дає закон. Сказали, що треба шукати інше місце, так як парк не зовсім підходить для такого фестивалю. Ну, будемо щось думати. Всі ці люди прийшли на презентацію своїх проєктів. Цьогоріч їх запропоновано менше, ніж торік – 90 на 40 мільйонів гривень. Про це розповідає секретар Рівнеради, яка фінансує громадський бюджет. Тепер він з авторами та керівниками управлінь аналізує, які проєкти можна втілити у життя. У випадку, якщо ваш проєкт пройде, вам потрібно буде дуже тісно і конструктивно працювати з виконавчими органами, тому що вони відповідають за використання бюджетних коштів, вони у випадку якихось негараздів є безпосередніми відповідальними. Парамедик Андрій Стахнюк пропонує навчати рівнян до медичної допомоги. До вашої уваги кадри, як подібне торік організували волонтери з медколеджу. Влада міста планувала запровадити таку систему в школах. Автор переконує, навчання в центральному медцентрі теж буде корисним і доповнюватиме міський проект. Велика проблема до медичної допомоги. Велика проблема в нас до медичної допомоги. Правильно викликати швидку, правильно визначити, що з пацієнтом і як надавати першу допомогу. Нещодавно був випадок, коли ми приїхали на виклики, пацієнт лежав на животі. Поруч були молоді люди, які не змогли нічого вдіяти. Найбільше запропоновано освітніх проєктів. Схожих на цей спортмайданчик біля 19-ї школи. Присутнім на обговоренні нагадують, що реалізація такого проєкту означатиме, що школа та сам майданчик мають бути постійно відкритими. Одна з головних вимог – це так звана загальнодоступність. Тобто будь-які проєкти, які подаються на громадський бюджет, не мають бути доступні для всіх громадян міста. Тобто не може бути таке, що, припустимо, десь в якомусь приміщенні якийсь кабінет, цей кабінет закритий, і люди не можуть в нього попасти, да? Тому це така загальна доступність. Ну і, безумовно, це вимоги до всіх проєктів, які фінансуються з бюджету. Тобто це має бути кошторис, має бути експертиза, має бути проведений аудит. Доопрацювання проєктів триватиме більше 3 місяців. Потім їх винесуть на голосування рівнян. Володимир Струс, Микола Штемпель, новини UA Рівне. Журналістам UA Рівне погрожували розбити камеру і порізати колеса в машині. Це сталося сьогодні о 10-й ранку на вулиці Калнишевського в обласному центрі. Наша знімальна група прибула туди, щоб перевірити інформацію про нічний підпал будинку підприємця. Те, що невідомий, використовуючи пляшку із займистою речовиною, пройшов на територію приватного бістя і вчинив підпал, оприлюднили в поліції. Журналістка та відеооператор не заходили на приватну територію. На вулиці до них підійшли на той момент невідомі та почали погрожувати розбити камеру і порізати колеса в автомобілі. При цьому один із чоловіків штовхав оператора. Журналістка та оператор вимушені були покинути місце події та припинити зйомку. Вони написали заяву до поліції про погрози та перешкоджання професійній діяльності.
Ви порушуєте закон. Ми на міській землі стоїмо. То що ви стоїте? Ми стоїмо. Чого ви лапаєте? Руки грязні. Да, грязні. Руки ми дуже грязні. Заберіть камеру. Ну то я тут при чому? Нахрен звідси. Що йду? Заява і повідомлення внесено до єдиного обліку з інформуванням відповідно Нацполіції про цей факт. І слідство прийме рішення в межах тих строків, які передбачені законодавством, або про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, або про розгляд порядку, який передбачає закон про звернення громадян. Ігор Мічуда, колишній начальник Державної архітектурно-будівельної інспекції області, залишається під вартою. Апеляційну скаргу, яку він подав, щоб змінити запобіжний захід, розглядали в апеляційному суді. Втім, зробили перерву, щоб долучити матеріали справи. Детальніше в сюжеті. Будівля апеляційного суду перед початком засідання по справі екс-начальника обласної державної архітектурної інспекції Ігоря Мічуди тут зібралися за два десятка чоловіків. Вони представляються працівниками будівельної компанії МЖК. Вже другий рік нам не дають працювати. Яким чином не дають? Вимагають у нашого директора хабарі. Тоді будуть дозволи, все підписані буде, папери всі будуть підписані, а так не вдамо працювати. Палять на нам машини, коротше, присилають оцих тітушок на стройку. Перед початком розгляду апеляційної заяви на ухвалу міського суду про запобіжний захід Ігорю Мічуді тримання під вартою на 60 днів, сам обвинувачений подає клопотання. Прошу суд викликати на допитати свідка. Здійснити перегляд відеозапису проведення обшуку, також копію доказу одержання поштового відправлення. Колегія суддів частково задовольнила клопотання і на наступному засіданні розглянуть відеозапис обшуку та документи. Троє прокурорів, серед них Костянтин Мадиченко, заявили, що апеляційна скарга, в якій обвинувачений просить скасувати тримання під вартою, є безпідставна. Підозрюваний Мічуда у випадку застосування щодо нього будь-якого іншого запобіжного заходу зможе впливати на свідків у кримінальному провадженні з метою зміненими показів, також впливати на непримірно впливати на інших учасників кримінального провадження. Це повністю сфальшована справа для того, щоб мене за мої погляди, за те, що я відстоюю свої права, закрити в цій тюрмі. Рішення по апеляційній скарзі колегія суддів не ухвалила, у засіданні зробили перерву, дату наступного не оголосили. Анастасія Бачук, Микола Штемпель. Новини ЮАРівне. Нагадаємо, Ігоря Мічуду затримали 27 травня за підозрою вимагання та отриманні хабара. 400 тисяч гривень. Речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак тоді повідомила, що за ці гроші він не ініціював би перевірки будівництва в Рівному. Для керівника ДАБІ Рівненської області суддя Рівненського міського суду Кристина Ореховська 29 травня обрала міру запобіжного заходу 60 діб під вартою без права внесення застави. Від посади керівника обласного ДАБІ Ігоря Мічуду суд відсторонив наприкінці травня. Вибуху небезпечних предметів ані на Рівненській атомній електростанції в місті Вараш, ані в корпусі Державного гуманітарного університету на вулиці Степана Бандери в Рівному сьогодні не знайшли. Про це повідомила пресофіцерка головного управління Нацполіції в області Марія Юстицька. За фактами завідомо неправдивих повідомлень про замінування розпочато досудове розслідування. Поліцейські шукають осіб, причетних до розповсюдження цих повідомлень. Нагадаємо, сьогодні вранці на електронну адресу Рівненського державного гуманітарного університету прийшло повідомлення про замінування навчального корпусу на вулиці Степана Бандери. На час перевірки приміщення із будівлі евакуювали весь персонал. Таке ж повідомлення сьогодні надійшло на РАЕС. В обох випадках інформація про замінування не підтвердилась. Відсьогодні лікарі-педіатри міської дитячої лікарні прийматимуть пацієнтів у центрі первинної медико-санітарної допомоги «Центральної», що на вулиці Драгоманова в Рівному. Кабінети лікарів розташували на 5-му поверсі, їх там працюватиме 12. Як виглядає відділення, бачила Юлія Друктеніте.
Олександр Галба разом із дружиною і трьома дітьми чекає на прийом до лікаря-педіатра. Відсьогодні маленьких пацієнтів оглядають у центрі первинної медико-санітарної допомоги «Центральний», що на вулиці Драгоманова, а не у міській дитячій лікарні на Чорновола. Ми зараз до педіатра йдемо і треба потім до окуліста, ну, бо в нас з оком. А окулісти всі на Чорновола. Ну, принаймні, ці всі врачі, які сиділи в одному приміщенні, вони зараз їх розділили просто. От як жінці з трьома дітьми зараз звідси по жарі плентатись, ну, чи в маршрутку, чи як. Всі прийшли, хочуть зараз все пройти. Без черг, без нічого. Кабінети дитячих педіатрів, яких тут 12, розмістили на 5-му поверсі поліклініки. Раніше тут була жіноча консультація, яку частково переселили у пологовий будинок. У кінці коридору для дітей облаштували ігрову зону, встановили плазмовий телевізор, по якому показують мультфільми. Батьки із дитячими візочками можуть зайти у лікарню через внутрішній двір поліклініки, де є пандус. А ось тут, неподалік ліфтів, яких у лікарні два, їх можна залишити. Або ж разом із ними піднятися на 5-й поверх, але лише вантажним ліфтом. На 1-му поверсі ми зустріли пані Ольгу, яка не захотіла спілкуватися з нами на камеру, втім зауважила головному лікарю ПМСД «Центральний» Олегу Шраму, що сьогодні не змогла записати хвору дочку на прийом до лікаря-педіатра одразу, оскільки їй надали невірний телефон у дитячу реєстратуру. Але дні не вибираються, коли вона захворіє, коли в неї температура. А ви маєте номер телефону свого сімейного лікаря? Я маю номер телефону реєстратуру. Дитячу реєстратуру розмістили поруч із дорослою. Олег Шрам пояснює, що збої у роботі пов'язані із тим, що переїзд педіатрів відбувся цими вихідними. Ми купили нові меблі їм, ми зробили розмальовки, ми закупили нове обладнання, комп'ютери поставили всім свої, бо ті комп'ютери, на яких ми працювали в дитячій міській лікарні, це було, ми в оренді мали. Тому ми закупили комп'ютери, поставили, підключили інтернет і працюємо так. Окрім цього, закупили плазму, це інформаційний блок, щоб все було гаразд. Скільки коштів витратили на ремонт поверху для педіатрів, Олег Шрам пообіцяв повідомити завтра. Саме тоді відбудеться офіційне відкриття дитячого відділення. До того часу у лікарні обіцяють встановити усі вказівники для пацієнтів із місцем розташування педіатрів. Юлія Друктиніти, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне. Представники гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація 200», які займаються пошуком тіл загиблих військовослужбовців на підконтрольних терористам територіях Донбасу і у сірій зоні та доставкою їх додому, завітали сьогодні до Рівного. Тут вони зупинилися дорогою до Польщі, де разом із родинами перебуватимуть на відпочинку та психологічній реабілітації. У Рівному члени гуманітарного проєкту «Евакуація 200» зустрілися з представниками місцевої громадської організації «Побратим» та оперативного командування «Захід». Я був в ротації минулого року, був начальником цієї пошукової групи. І, зокрема, з водієм привозили загиблого хлопчину до Дубровиця. І також наші колеги з Рівненської місцевої організації «Побратими» нас зустрічали. Ця вся взаємодія відбувається завдяки нашому представнику в оперативному командуванні «Захід». Це Андрій Рисюк і його колеги, товариші. Співпраця Рівненської обласної ветеранської громадської організації «Побратими» спільно із гуманітарним проєктом «Евакуація 200» триває вже понад 2 роки. Зрозуміло, один в полі не воїн, і гуманітарний проєкт «Евакуація 200» і має на меті, що основна робота, скажімо так, лягає на плечі волонтерів. Я дякую за підтримку даній громадській організації «Побратими», яка приймає участь в цьому гуманітарному проєкті. Жінкою з політравмою з місця ДТП забрала швидка. Автопригода сталася близько 10-ї ранку у Рівному, біля переходу на вулиці Київській, навпроти магазину спорттоварів. Як повідомила пресофіцерка поліції області Марія Юстицька, водій за зовнішніми ознаками був тверезий, але його ще будуть освідувати, спілкуватися з журналістами. Він відмовився, свідки на місці ДТП. Журналістам Суспільного повідомили, що жінка спершу була непритомна, втім згодом прийшла до тями, її одразу забрали медики.
в шоковому стані. Швидка швидко приїхала. 3-5 хвилин максимум. Тут за останні десь 4 роки відбулося мінімум до 20 випадків ДТП. До 20 випадків. І відповідно із них ушкодження людей отримало десь порядка там чоловік 10-15, як мінімум. Тобто я знаю особисто. 35-річний житель села Зоря Рівненського району, керуючи автомобілем Audi A6, скоїв наїзд на 47-річну рівнянку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Попередньо у жінки діагностували забої тіла. Політравму доставили до лікарні. Президент України Володимир Зеленський звільнив з посади начальника управління Служби безпеки України в Рівненській області Василя Бадрія. Відповідний указ сьогодні розмістили на офіційному сайті глави держави. Ми зателефонували до Василя Бадрія, але коментувати подробиці звільнення він не став. Нагадаємо, пан Бадрій є уродженцем міста Хуст на Закарпатті. Управління СБУ Рівненщини він очолив 31 жовтня 2015 року. Указів про звільнення очільників управління Служб безпек в інших областях за президентства Володимира Зеленського на офіційному сайті глави держави не було. Лише в одному матчі 9-го туру чемпіонату області з футболу не було забито голів. Результати ігор на ваших екранах. Лідери першості не схибили Малинськ, який очолює таблицю, здобув результативну перемогу над Радивилівським «Соколом». Минулорічний чемпіон Сарненський «Маяк» переграв Калину з Бугрина. Садове, яке має однакову кількість очок з «Маяком» 19, переграли «Ізотоп» із «Вараша». Нульовою нічиєю задовільнилися сусіди у турнірній таблиці «Коливань» з «Клевеня», яка наразі п'ята, та гостя «Ріттер», яка розташувалася на сходинку нижче. Матчі 10-го туру відбудуться 15 та 16 червня. А рівнянин Микола Дєдовець здобув дві медалі на чемпіонаті України з бадмінтону серед аматорів-ветеранів. Змагання завершилося вчора у Харкові. В одиночному розряді спортсмен завоював бронзу, а у парному разом із львів'янином Іваном Каратником здобув срібну медаль. Нагороди стали першими у цьому виді спорту для представників Рівненщини за часів незалежності. Ще один рівнянин на чемпіонаті України з бадмінтону Олександр Самсонюк у парному розряді став четвертим. А в індивідуальному не зумів подолати кваліфікацію. Загалом участь у чемпіонаті України з бадмінтону серед ветеранів взяли 120 спортсменів. А на цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті UA-Рівне. Долучайтеся до нас у соціальних мережах, телефонуйте за номером, який ви бачите на ваших екранах. І гарного вам вечора!